Народний театр «Студія Рампа» повернувся з гастролів. Южненські театрали дебютували на одному з наймасштабніших фестивалів України «Співограй». Конкурс проходить з 28 по 30 жовтня у Харкові. Протягом трьох фестивальних днів южненських акторів супроводжувала наша знімальна група. На міжнародному фестивалі «Співограй» театр дебютував з постановкою Валерія Зіміна «Бриз». Южненські театрали розповіли історію домашніх котів, які волею долі опинилися на вулиці. Проте кожен з них не покидає надії на краще. До свого виступу юні театрали готувалися заздалегідь. Передати характер героїв акторам допомагав грим та костюми. Я чекаю того, що я не забуду слова, сподіваюся на це. І сподіваюся на те, що всі ми не забудемо мізансцену і все буде добре. Мій кот став жертвою нещасного випадку свого характеру. Йому попався дуже скверний хазяїн, за що кот і поплатився. Я Офелія, я нежна кошечка, дуже люблю свою хазяйку. Взагалі, я сама була виновата, що ушла від хазяйки. На самом деле я этого не понимала. Странно. Ничего странного. Все так естественно. Каждый раз, когда Настя идет из школы, ваш хвостик учится посмотреть на нее. Конкурсний день театрального мистецтва завершився. В очікуванні результатів актори поділилися з нами своїми враженнями. Чому мені подобаються фестивальні такі поїздки? Тому що це дуже досвід хороший для них. Вони повинні знати, що не все отак все гарно, затишно, в своєму залі, на своїй площадці. А бувають такі екстремальні ситуації, і треба зорієнтуватися, не забути текст, не розгубитися, не забути про мізансцени і про весь реквізит. Я думаю, що це закаляє. Дуже подобались постановки інших колективів, і сам фестиваль по мені так дуже такий інтересний вийшовся. Ну і найприємніше впечатлення від міста Харкова. Для нас сьогоднішнє виступлення було таким, може бути, трепетним із-за того, що дуже багато спектаклів ми побачили перед цим, де грали теж діти різних тварин. Так як у нас наша постановка теж зв'язана з котами, з кошками, хотіли максимально теж передати характер каждого персонажа, при этом как бы не потеряться на фоне всего того. Окрім театрального жанру, змагання проходили ще у трьох номінаціях – інструменталісти, вокалісти та хореографія. Виступи конкурсантів проходили одночасно на декількох площадках. Ми дуже раді, що в цьому році у нас багато дуже хороших, цікавих учасників, і кожен конкурсний день вийшов дуже насичений. Традиційно у нас учасники Білорусі, Росія, Україна, Казахстан і Китай. Гості з-за кордону також були і серед суддів. Член журі у номінації хореографії Алдо В'єра, викладач Асоціації танців Мадейри, не лише оцінював учасників, а й провів для усіх бажаючих майстер-клас. Я в захваті такого масштабу. Він, про те, що я знаю, 21 раз сьогодні проводиться цей фестиваль. Він дуже великий рівень. Він одна з найкачественний організація, яку я бачив по різних фестивалях. І культурний рівень теж дуже-дуже високий. Я дуже довольний, що мене запросили сюди, і з радістю приїхав би ще мільйон раз. Церемонія нагородження відбулася на сцені кіноконцертного залу «Україна». Южненські театрали отримали нагороду у номінації «Казковий світ мистецтв». Окремими нагородами судді відзначили двох акторів театру студії «Рампа». Анастасія Малюк отримала відзнаку за краще пластичне втілення образу, а наймолодшого учасника колективу Богдана Малярчука нагородили медаллю у номінації «Кращий дебют». Дійсно, є в Україні таланти. И это очень приятно, хорошие как коллективы театральные, так и коллективы сценического мастерства. У них есть возможности участвовать в других конкурсах, и они получают сертификаты на участие, имеют возможность поехать и в Болгарию, и участвовать там в международных конкурсах. У планах колективу студії «Рампа» участь у театральному фестивалі у Львові. А поки що на акторів чекають репетиції та підготовка до традиційних зимових свят. Щойно закінчився виступ Народного театру студії «Рампа». І ми всі разом передаємо вам привіт! Привіт!